Вперше за всю історію існування Одеського музею західного та східного мистецтва у його залах презентували найбільшу колекцію автентичних народних костюмів України. Раритетні строї, зібрані колекціонерами, не тільки добре збереглись до наших днів, а й виглядають, мов щойно зняті з плеча українок. В повних костюмах, со всеми нюансами, с головными уборами, с украшениями со всей Украины, это уже практически 40. Мы выставили здесь примерно 35. И отдельно еще к этому, конечно, идут украшения. Украшения, раритетные такие вещи, как, например, дукачи. Дукачи – это подвески с великолепными бантами и без. Народне вбрання з Полтавщини, Сум, Луганщини, Західної та Південної України. Колекціонерка в третьому поколінні Майя Ернст збирала одяг майже з усіх регіонів країни. Подорожуючи по селах та різних віддалених куточках, вона кожного разу доповнює той чи інший стрій. З гордістю розповідає, що найстарішому костюму з її колекції сьогодні вже більше 100 років. Зокрема, знайшлись тут і костюми, притаманні саме Одещині. Якщо ми кажемо про Кодомський район, то це частина Східного Поділля, а взагалі, правильніше казати, це частина Придністровського регіону. І він відрізняється тим, що саме в цьому регіоні стрій складається не з двох частин, з верхньої і з нижньої, а суцільне плаття. Серед унікальних особливостей, притаманних саме Одещині, намисто баламути. А також, крім костюмів, для гостей виставки презентували свої твори 27 майстрів авторської ляльки та іграшок. Чому такі кольори обрали і чому ось такий образ для неї підготували? Розкажіть, будь ласка. Ця кукла, як молода господиня, тобто практично заміжня така. Заміжня, але молодичка. Вони бувають дуже різні. Берегиня, княгиня, невеста. То, що з непокритою головою, це в основному невести, княгині. Куклы, которые считались обереговыми для девочек, начиная с маленького возраста и до выхода их замуж. Під час виставки також проходять унікальні майстер-класи, перформанси та акварельні імпровізації. Кожен бажаючий може прийти та створити разом з художником свій старовинний образ. Виставка працюватиме в Музеї західного та східного мистецтва до 10 листопада. Ольга Глечик, Денис Руть, інформаційна служба новин.